уроці ми навчимо нашого кота рахувати. Ми також познайомимося з поняттям змінної. Отже, нам потрібно коту дати змінні. Припустимо, наш кіт буде додавати. Отже, ми можемо дати йому перший доданок 2, другий доданок 3, і він нам порахує, буде результат 5. На наступний раз ми можемо йому дати 5 і 5, і він нам виведе результат. На наступний раз, можливо, це будуть інші зовсім цифри. Тому ми не знаємо. Ми програмісти, ми розробляємо програму для користувача. Тобто користувач відкриє цю програму, зможе дати нашому котові ось такі дані, і він прорахує результат відповідно до тих даних. Отже, щоб нам кожного разу не міняти програму, ми ці доданки, наприклад, перший доданок називаємо якоюсь літерою, нехай це буде X, другий доданок називаємо Y, і те, що він обчисле, це буде Z, це буде третя наша змінна. Отже, це будуть наші змінні. Змінні, тому що вони змінюються. Наприклад, перший доданок зараз буде 2, потім 5, потім 7, тобто він постійно буде змінюватися. І отже, нам перед тим, як навчити нашого кота рахувати, нам потрібно дати йому змінні. Ось наші змінні. Тут, звичайно, змінних немає, їх потрібно створити. Тому ми натискаємо «Створити змінну», натискаємо «X» і гаразд. Ось з'явилася наша змінна. Далі створюємо другу змінну «Y». Ви можете задати для всіх спрайтів, тобто, наприклад, у вас не тільки тут кіт буде, а кажан якийсь і так далі. І ви можете для всіх спрайтів задати, і можете задати зміни тільки для одного спрайту. Отже, у нас буде для всіх. Гаразд. Ось друга змінна в нас з'явилася. І давайте створимо тепер Z. Ось три змінні в нас є. Далі, наш кіт буде говорити «Привіт, я вмію рахувати». Починаємо із подій. Коли прапорець натиснуто, у вигляді ми беремо ось такий блок. Якщо ми оберемо просто говорити «Привіт», він оці всі фрази буде говорити дуже швидко, і ми не зможемо їх прочитати. Ось тут ми вказуємо фразу, яку буде говорити кіт, і вказуємо, скільки секунд буде триматися ця фраза. Отже, нехай буде 2 секунди. Він говорить нам «Привіт». Далі дублюємо. «Привіт, я можу рахувати». Далі, нам потрібно, щоб ми йому дали ось ці X, Y і Z. На сцені вони ось тут виведені для того, щоб ми бачили, чи було присвоєно ось таким нашим літерам, нашим змінним, чи було їм якесь значення присвоєно. І результат обчислення, якщо було присвоєно якийсь змінний, щось було присвоєно. Отже, вся взаємодія нашого кота з комп'ютером, з нами чи з чимось іншим – це датчики. Тобто, от як в нас у людей очі, ми можемо порівняти з датчиками, графічними датчиками. Ніс, там ми можемо почути якийсь запах, язиком смак і так далі. Тому в кота також от тут є датчики. І ось тут він у нас запитує. І ось це буде наша відповідь, те, що ми йому відповіли. Отже, він нас запитує, він від нас буде чекати відповідь. Він нас запитає, введіть перший доданок. І він буде чекати, у нас з'явиться поле. Ось ми можемо подивитися, як це працює. Привіт, я можу рахувати. І ось, введіть перший доданок, він говорить, і він чекає, доки ми введемо перший доданок. Отже, коли ми введемо цей перший доданок і натиснемо кнопку, нам потрібно ось цю відповідь, що ми дали йому, ввели, присвоїти іксу. Отже, ми йдемо в наші змінні. Давайте ось так витягнемо наші всі змінні, тому що все одно ми зараз їх будемо шукати. І ось тут у нас є от такий блок надати іксу, і іксу ми надаємо нашу відповідь. Тому що він нас питає, ми йому введемо відповідну цифру, кіт нас запитає, ми йому введемо перший доданок, він його надасть іксу, тобто іксу надасть значення відповіді, те, що ми йому відповімо. Давайте перевіримо, натискаємо прапорець, привіт,
Я можу рахувати. Введіть перший доданок. Ми вводимо число 5 і натискаємо. Отже, ми бачимо х присвоєно число 5. Значить, ми все правильно зробили. Тепер нам потрібно надати значення y. Кіт нас питає. Другий доданок. Перед тим, як складати ось таку програму, ми повинні розуміти, що у нас будуть схожі блоки. Тому ми один блок строїмо і потім його дублюємо. Дуже часто програмісти створюють одні й ті самі дії повторно. І в цьому залежить майстерність програмування. Ми повинні прораховувати кроки наперед. Тобто, якщо ми знаємо, що в нас будуть схожі блоки, то чому б не проробити один блок і потім його продублювати і змінити в ньому те, що потрібно. Отже, введіть другий доданок, y, і y присвоюється наша відповідь. Ну, ми перевіряти не будемо, тому що тут все відбувається все так само. Тепер, далі, нам потрібно оператори. Нам потрібно додати. Ось у нас кіт може додавати. X. І Y. Ось у нас результат. І нам потрібно, щоб кіт нам повідомив цей результат. Далі, нам потрібно також присвоїти Z ось це значення. Ми беремо ось таким чином. Присвоїти Z, але уже відповідь оцю убираємо. І вставляємо ось сюди результат. Перевіряємо. Введіть перший доданок, 12. Ось у нас перший доданок ввівся. Це значення із минулого разу. Так, 12. І другий доданок 4. 12 плюс 4 – 16. Ось ми бачимо змінні Z, надано значення 16. 12 плюс 4 дорівнює 16. Тепер ми хочемо, наприклад, щоб кіт нам сказав таку фразу. X плюс Y дорівнює Z. Тобто, щоб він нам вивів оці всі цифри у вигляді прикладу. Не просто вивів 16. Тому ми знову звертаємося до операторів. І ось тут в нас є об'єднання ось такі. З'єднати. Так, повертаємося до наших змінних. Ось у нас X, Y. І ми ось тут будуємо таку фразу. X плюс. Дублюємо, це ми прибираємо, Y дорівнює. Таким чином, от в нас якби була можливість об'єднати дуже багато змінних, це було б дуже гарно. Тому ми ось хімічимо ось таку конструкцію. Ось. Тобто у нас з'єднати x плюс, з'єднати y дорівнює. Потім ми з'єднуємо ці два блоки x плюс y дорівнює. І нам потрібен ще один такий блок, щоб остаточно з'єднати ось це і наш результат z. Таким чином у нас x плюс y дорівнює z. І тепер все це потрібно нам тільки сказати. Говорити 2 секунди. І ось сюди, що говорити, ми вставляємо. Якби ми показали ось тут цифри, нам кожного разу в програмі потрібно було б міняти цифри. А так наш кіт спросив нас, ми йому відповіли, і він порахував нам результат. Хочу звернути увагу на от такий нюанс, як при дублюванні, от припустимо, ми зробили ось такий блок. Але видаляти по одному ось так дуже буває важко. Тому, щоб видалити весь оцей блок, який нам не потрібен, ми його сюди вертаємо, сюди клац, і все, він у нас пропав. Отже, перевіряємо нашу програму. Привіт, я можу рахувати. Введіть перший доданок, 12. Введіть другий доданок. 3. 12 плюс 3 дорівнює 15.
Ось така простенька задачка.